Зважаючи на останні події, які відбуваються в Україні, твій прогноз, чи знайдуть якийсь компроміс, чи це перевліється в громадянську війну? Оці події, які зараз в Києві, на Майдані, на Грушевського, у Львові, в Тернополі, в Івано-Франківську? Коли говорити про компроміс, от я сьогодні не знаю, що означає слово компроміс в цій ситуації. Можливо, слово компроміс означає припинення силових дій, насамперед з боку міліції, припинення протистояння силового, припинення пострілів, котелів Молотова і всього іншого. Так? Тобто відхід принаймні на якісь початкові позиції, якщо це є компроміс, якийсь початковий, то так. Що стосується якогось стратегічного компромісу, більш далекоглядного, аніж зупинити насильство, то тут ще важче. Так? Тобто я не знаю, що може зараз вивести країну з кризи. Те, що виводило її з кризи два дні тому, ще вчора зранку, наприклад, до початку протистояння, до повернення до Конституції 2014 року, формування формування якогось технічного уряду і так далі, я не впевнений, що сьогодні це є на часі, і я не впевнений, що це зможе заспокоїти країну. Ми бачимо з настроїв, що основна вимога тих людей, які беруть участь в подіях або в будь-яких формах ці події підтримують і їм співчувають, полягає в тому, аби президент Янукович подав у відставку. Так? Чи згодиться влада на таку форму компромісу? Боюся, що станом на цю хвилину, мені здається, що швидше всього чи ні. Так? Коли говорити про ймовірність громадянської війни, то знову ж таки ми з друзями сперечалися, що означає громадянська війна. Та це війна громадян між собою, і чи може бути називатися громадянською війною, фактично війна правоохоронних органів або війна влади проти народу. Та? Але ну, якщо відкинути ці всякі термінологічні тонкощі, то небезпека, будемо називати його громадянською війною, сьогодні надзвичайно велика. Ніколи Україна не стояла, і я сподіваюся, що ніколи більше не стоятиме на таких позиціях, як сьогодні. І ті бесіди про розподіл України, федералізацію, розкол, військові інтервенції, вони, можливо, позавчора здавалися якимось політологічними припущеннями і викладками, а сьогодні вони виглядають, як мені здається, більш серйозно. Тому перша, на мій погляд, перше завдання – це припинити насильство. Люди не повинні гинути. Не повинні гинути ані мітингувальники, так само не повинні гинути правоохоронці, якими б вони не були, якби ми до них не ставилися. Людське життя, незалежно від наявності чи відсутності полонів, є найвищою цінністю для будь-якої держави. Це перше. Друге – це уникнення або припинення будь-яких кроків чи дій, які можуть призвести до справжнього розколу цієї держави. І третє – це є недопущення переростання цього конфлікту в те, що ми називали зовсім недавно словом «громадянська війна». Європа і США постійно заявляють про недопущення силового варіанту, про можливі санкції, проте жодного реального кроку досі немає. Абсолютно жодного. Чому так? Або чи можливі якісь кроки, там санкції до певних осіб або до санкцій до керівництва загалом? Ну, про тему санкцій говорять впродовж останніх 2 місяців, тому ще раз її переказувати не варто. Вчора на «Українській правді», коли не помилялися, з'явилася заява Огриська, колишнього міністра закордонних справ, в якій він надзвичайно різко, що не властиво, в принципі, навіть для дипломата, який знаходиться у відставці. Надзвичайно різко засудив політику і дії як Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що ані США, ані Європейський Союз
до вчорашнього дня не усвідомлювали всієї глибини тої кризи, в якій знаходиться Україна. І зрозуміло, що ось ці їхні заклики, застороги щодо неприпустимості силового сценарію і так далі, не будучи наповненими реальним змістом, тобто якимось, як ти сказав, діями, та, я не знаю, там, закриття віз, або блокування рахунків, або ще чогось іншого, вони, власне, ну і показують, ну, фактично, отаку, я не знаю... Пасивність. Да, фактично пасивність Європи. Тобто, то Гриско зазначав, що ви на словах нас підтримуєте, але ваші дії, вони не йдуть вслід за вашими словами. Дуже багато є думок про те, що Європа і США, вони якось змовилися з Росією і так далі, і так далі. Я не став би поки що це настільки там, серйозно сприймати, аби обговорювати, але ми бачимо, що політика Росії по відношенню до подій, які в нас тривають 3 місяці, не будучи надто публічною, як у випадку Європейського Союзу і США, але тим не менш ця політика більш ефективна з точки зору тих інтересів і цілей, які переслідує Росія. Тобто ми бачимо, скажімо так, сильну Росію, яка ну, найпершою отримує зиски з того, що відбувається сьогодні. І ми бачимо дуже м'яку, часом якусь таку абсолютно невизначену і, я вважаю, неефективну політику з боку Європейського Союзу і з боку Сполучених Штатів Америки. Сьогодні події не лише в Києві, так і в обласних центрах, зокрема у Чернівцях, коли молодь і люди старшого віку вийшли на мітинги, ну, досить велелюдні. Вони підійшли під стіни обласної ради і вимагали зустрічі з губернатором, сесії. В області створена Народна Рада. Вони отримали навіть посаду першого заступника голови обласної ради. Наскільки це ефективно є, діяльність її, і наскільки потрібна їм ця посада першого заступника? Ну, якби ми інтерв'ювалися позавчора, я б ще якось обговорював важливість посади першого заступника, неважливість. Але станом сьогодні, ну, говорити про це немає абсолютно ніякого змісту. Так? Тобто, ну, буквально я кілька хвилин тому повернувся з під стін обласної ради. Надзвичайно цікава така ситуація. Спочатку туди підійшли студенти, які з 8-ї години ходили між різними корпусами, закликали, збільшуючи свою кількість. Буквально за якихось 15, 20, можливо 30 хвилин склад мітингувальників під стінами обласної ради, він змінився. По-перше, людей стало більше. По-друге, замість молоді з'явилися люди середнього віку, старшого віку. Причому дуже, ну, я говорив з деякими людьми, вони казали про те, що вони самостійно приїхали з сіл нашої області в Чернівці для того, аби там щось робити, або принаймні бачити, що тут робиться. Вимагали, знову ж таки, відставки губернатора люди спочатку, там, промови і так далі, і так далі. Після того до людей вийшов голова обласної ради Михайло Гайнічеру, а також представники Народної ради, які зачитали людям, сказали людям, що прийнято рішення сьогодні скликати позачергову сесію обласної ради на 17.00. А люди були незадоволені часом, почали кричати негайно. Так? Крім того, наскільки я зрозумів, відбувалася погоджувальна рада. І було прийнято перелік певних питань, які буде розглядати обласна рада. Сказати, що це за питання зараз, мені дуже важко, тому що, ну, не всі я з них почув настільки чітко, щоб говорити. Ну і врешті закінчилося це тим, окрім невеличкої такої потасовочки на сходах,
закінчилося це тим, що двері адміністрації були відчинені, а і мітингувальники зайшли до приміщення, де, очевидно, будуть знаходитися до тих пір, поки не розпочнеться сесія, і підозрюю, що і після того, як сесія завершиться, люди так само будуть знаходитися в приміщенні обласної ради. Ось так виглядає на даний момент. З того, що я бачив, що і як мені здалося, то і представники Народної ради, вийшовши до людей, намагалися насамперед заспокоїти, знизити трішки градус напруженості, тому що, наприклад, в натовпі лунали там поодинокі голоси про там штурм чи то міліції. Так, за тим сценарієм, який відбувався вчора в інших західних областях. Так? Станом на зараз ніби трішки заспокоїлися, так? Але що буде далі, я не беруся прогнозувати. І можливим є такий сценарій, як був вчора в Львові чи в Франківську, але ти знаєш, що сьогодні міняється кожної хвилини, і тому загадувати навіть на годину вперед я б не брався.